На зв'язку із нами зараз Яна Бойцова, співзасновниця ГО «Піксельовані реальності», кураторка виставки, про яку ми надалі поговоримо. Яно, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Що ж, зацифрована спадщина Музею української перемоги. Виставка триває у Львівському меморіальному музеї тоталітарних режимів «Територія терору». Розкажіть трошки детальніше про особливості цього проєкту, про що він загалом, чому нам всім варто туди йти? Ну, власне, Музей української перемоги – це такий метафоричний майбутній музей. І ми після початку активної фази війни вирішили, що не можна продовжувати просто так свою звичайну діяльність. Займалися ми з 16-го року зацифруванням культурної спадщини і різноманітними культурними проєктами, виставками. І вирішили, власне, проводити документацію повоєнної спадщини, такої якби історичної. Тобто ті об'єкти, які змінили свою функцію від початку вторгнення, пусті музеї, зруйновані школи, місця, які стали гуманітарними штабами, пам'ятники в мішках, ці всі речі, які тимчасово зараз нас оточують в Україні, ми їх фіксуємо спільно з вашими колегами, журналістами, воєнними кореспондентами, яких ми залучили в цей проєкт для збору даних. Ну, надзвичайно цікаво. Пані Яно, хотів би вас розпитати про те, що ви оцифровуєте, якого розміру це об'єкти? Це можуть бути або будівлі, або статуї. Іноді це навіть може бути щось досить маленьке. Наприклад, в Одесі один наш колега зацифрував табличку «Обережно міни». Тобто все, що якби підходить під наші параметри. Тобто зараз ми працюємо в таких містах, як Одеса, Харків, Миколаїв. Працювали на Київщині. Прямо перед Новим роком наш колега Михайло Шарков робив виїзди у Херсон, їздив у Охтирку і відвідував Краматорськ, Лиман і Бахмут. Власне, цих експонатів ще немає на виставці. Тобто ми продовжуємо збір навіть тоді, коли вже йде виставка з частиною експонатів. А які у вас плани на майбутнє? Так, ми розуміємо, що об'єм оцифрування надзвичайно великий. Як ви збираєтесь це діло використовувати? Тому що, наскільки ми розуміємо, ну, ключова задача – донести все це до міжнародної аудиторії. Йдеться про російські злочини і руйнації нашої цивільної інфраструктури. Так, власне, ідея проєкту в тому, щоб зібрати ці дані і, окрім того, щоб показувати їх в Україні і зберігати на майбутнє для нашої молоді і дітей, це вже зараз робити комунікацію в Європі. Ми для початку зробили платформу на нашому сайті, де можна подивитися об'єкти італійською, німецькою, англійською мовою. Ми також плануємо у 2023 році провести серію виставок, подібних до тої, яку ви бачите зараз на відео, яка проходить у Львові, у різних країнах Європи. Власне, у нас є зараз такі нові партнери і знайомі, які з'явилися після початку війни, які з різних абсолютно в каналі почали допомагати. І я думаю, що є навіть шанси, що така виставка пройде в Берліні, в Італії, в Швейцарії. Уже, наприклад, цього року в січні ми їдемо на невелику презентацію у Люксембург. О, а якщо аналізувати, наприклад, заходи на ваш сайт, з яких країн найбільше цікавляться тим, що відбувається в Україні? І, можливо, вже були якісь ініціативи з боку наших міжнародних партнерів, щоб використати те, що ви оцифровуєте, в інших проєктах? Трошки два різних запитання. Ну, власне,
Ми залучали на початку цієї виставки, ми вирішили провести форум, на який залучали уже одразу партнерів і різні експертні спільноти з таких країн, знову-таки, як Німеччина, Італія, Данія. І, в принципі, десь такі Франція теж заходить, дуже багато Німеччина цікавиться, італійці заходять, Україна, звісно, переважає, тому що це для нас найактуальніше. Але ми плануємо і розширювати комунікацію. Про нас писали, наприклад, там колись The Economist, тобто різні англомовні, особливо аудиторії, заходять. А якщо говорити про продовження і використання цих матеріалів, ми плануємо співпрацювати з тими проектами по кожній окремій будівлі, які будуть або збирати, наприклад, кошти на відбудову тих же музеїв Сковороди, Іванківського краєзнавчого музею, надавати їм дані. І ми вже маємо з попередньої своєї роботи досвід роботи з реставраційними проектами. Тобто, по суті, це може бути як аналіз руйнації, так і створення вже проекту для реставрації. В деяких випадках, таких як от я спеціально обрала фон з цим культурним центром, який зараз знаходиться в Бахмуті, його, можливо, трошки не так сильно видно, який, по суті, зараз був 8 вересня дуже сильно зруйнований, там немає даху, і сама будівля знаходиться, ну, під перехресним вогнем постійно, і невідомо, чи, ну, скільки цілою вона залишиться, чи вона взагалі не завалиться. В деяких випадках, можливо, такі дані стануть останньою документацією того, як воно виглядало, і можуть стати основою для відновлення з нуля. Пані Яно, а як, наприклад, буде відбуватися експонування? Тобто якісь великі зали десь, ну, в тому чи іншому мистецькому центрі чи в мистецькому просторі країни Західної Європи? І потім як ви будете виводити зображення понівечених артефактів нашого життя? Власне, ми працюємо мультидисциплінарно. У нас є, наприклад, у Львові відеоінсталяції, де, власне, представлені такі роботи не тільки понівечені, а, наприклад, Одеський художній музей, який задокументовано як палац з усіма інтер'єрами. Ми з ним працюємо як більше з художнім об'єктом. Також всі ці роботи – це 3D-моделі, ми їх можемо використовувати для веб-відображення у таких інтерактивних панелях, де їх можна буде крутити, з усіх сторін розглядати. Але у от цьому нашому майбутньому музеї української перемоги, або, умовно кажучи, це може бути державний музей, який буде створено, ми уявляємо, звісно, що це взагалі будуть і голограми, і різні інтерактивні інсталяції. Тобто метою ми ставимо якомога краще зібрати дані зараз, для того, щоб якомога точніше, правдивіше доносити, як це все було, як це все виглядало історично. Дякуємо вам, пані Яно. Дякую. Надзвичайно цікавий проект. Дякуємо вам за роботу. Яна Бойцова, співзасновниця геопіксельовані реальності, кураторка виставки.